Закон про мобілізацію важливий і справедливий. Президент Володимир Зеленський вкотре прокоментував питання мобілізації в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 News. Є багато питань щодо підготовки новомобілізованих. Люди повинні розуміти, куди вони йдуть, на що їм розраховувати, наскільки добре їх підготують. Це питання справедливості. Бо є люди, які з першого дня на війні, і те, що вони не жаліються, це не значить, що не має бути можливості людям їх замінити, їм відпочити. Несправедливо обходити, коли хтось за тебе гине або віддає життя. І справедливо, що людина повинна знати, куди вона йде, наскільки її підготовить.